інформаційних систем, які дозволяють здійснити уніфікацію та стандартизацію регламентних документів, автоматизувати процеси надання адміністративних послуг, впровадити системи керування чергою, забезпечення підключення до онлайн-моніторингу якості адміністративних послуг та інше. Відповідно до пункту 36 постанови Кабінету міністрів України від 1 серпня 2013 року номер 588, реєстрація та облік заяв, вхідних пакетів документів та оформлення результатів надання адміністративних послуг в центрі, його територіальному підрозділі та на віддаленому робочому місці адміністратора може вести централізовано, зокрема шляхом запровадження електронного документу обігу або окремо в центрі, його територіальному підрозділі та на віддаленому робочому місці адміністратора. На даному слайді ми бачимо поточний стан використання інформаційних систем на території нашої області. Як ми можемо бачити, що інформаційні системи впроваджені в 47 із 60 територіальних громад. 13 територіальних громад відсутні інформаційні системи. У кількісному співвідношенні використання інформаційних систем ЦНАП виглядає наступним чином. 36 використовують Вулик, 6 є ЦНАП Клауд, 2 ЦНАП SQS, 1 універсам послуг, 1 облік адміністративних послуг та 1 система електронного документообігу ASCOD. В розрізі районів стан використання інформаційних систем ЦНАП виглядає наступним чином. В Полтавському районі в 24 територіальних громадах впроваджено 18, що становить 70,8% від загальної кількості. Непроваджені інформаційні системи в ЦНАП у даних територіальних громадах, такі як Драбинівська, Кобиляцька, Коломенська, Ланівська, Мартинівська, Мачухівська та Щербанівська. В Кременчуцькому районі у 11 і 12 центрів надання адміністративних послуг використовується інформаційні системи, що становить 91,6% від загальної кількості. Полонська територіальна громада на даний час впровадила інформаційні системи в центрі надання адміністративних послуг. В Лубенському районі 6 із 7 центрів надання адміністративних послуг використовують інформаційні системи, що становить 85-70% від загальної кількості. Впроваджена інформаційна система лише в Бородській територіальній громаді. Також в Миколаївському районі в 13 і 17 використовуються інформаційні системи, що становить 76,5% від загальної кількості. Впроваджені інформаційні системи в центрах надання адміністративних послуг даних громад – це Великосорочинська, Комишнянська, Лютинська та Ромоданівська. Для впровадження інформаційної системи в центрах надання адміністративних послуг можливо обрати один із варіантів, а саме. Перший – це програмний комплекс автоматизації центрів надання адміністративних послуг ВОЛУ. Як підсистема – система електронної взаємодії.